СКП «Комунальник» за кошти міського бюджету було придбано бульдозер. Щойно він був доставлений на підприємство, першим його оглянув і випробував бульдозерист. Твердить, багато років свою роботу виконував на дуже застарілій техніці. Я її так довго чекав. Спасибо нашій владі, депутатам Максиму Леонідовичу, Сергію Васильовичу. А скільки років на старій доводилось працювати? 26 років. І як вона вам уже була? Вже в печінках сидить. Ремонт саме її? Так, ремонт такий важкий був, обслуговування. Рейдера купили, бульдозера, я дуже довольний. Завдання для застосування цієї техніки вже визначені. Без неї якісне утримання сміттєвого полігону вже було просто неможливим. Потужності бульдозера одразу на підприємстві оцінив і директор комунальника. Як керівник задоволений, що автопарк для виконання робіт з обслуговування міста оновлюється. Сьогодні у нас надзвичайно приємна новина. Сьогодні нам придбали такий чудовий бульдозер. Хочеться подякувати, в першу чергу, мешканцям нашого міста, оскільки своєчасно сплачують податки і наповнюється наш місцевий бюджет. І взагалі в Смілянській міській раді, нашому депутатському корпусу і в особі нашому, звісно, Сергію Васильовичу, міському голові, що в нас з'явилась така річ, яка нам конче необхідна на нашому сміттєзвалищі. Він буде виконувати свою роботу по захороненню твердих побутових відходів. До кінця тижня буде здійснена закупівля ще ряду технічних засобів для різних комунальних підприємств «Сміли», наголошує міський голова. Всі вони будуть використовуватися для обслуговування міста. На позаминулій сесії міської ради депутатами виділено кошти на закупівлю техніки. Це не остання техніка, яку ми виділяємо, чи яку ми купуємо за кошти міського бюджету. У нас до кінця тижня планується ще покупки, ми їх потім обов'язково озвучимо на інші комунальні підприємства, в тому числі на СКП «Комунальник». Я хочу подякувати всім мешканцям міста також. Чому? Тому що не кожен помічає в своєму житті сміттєзвалище, не кожен помічає, які роботи проводяться на сміттєзвалищі. Це мешканці мікрорайону Загребля помічають. Я думаю, що 2 роки немає претензій до утримання нашого полігону твердих побутових відходів. Полігон не горить, не смердить, він утримується в належному стані, але для утримання його потрібна необхідна техніка. Сьогодні ми закупили цей бульдозер, який новий, знову ж таки, нового бульдозера комунальне підприємство не бачило, напевно, з 80-х років. Я думаю, що він буде слугувати для обслуговування полігона, перш за все. Крім того, ми зможемо з ним робити додаткові послуги, це по заготівлі протиожеледної суміші на території нашого міста для утримання доріг в зимовий період. Я думаю, він буде слугувати. Тому ще раз подяка депутатам Смілянської міської ради. Ми сьогодні робимо спільну роботу, ми бачимо, що бюджет, незважаючи на воєнний стан, ми бюджет виконуємо. Ми не можемо той фронт робити робіт, який планували на цей рік, на 2022, але те, що ми можемо, ми витрачаємо кошти, я думаю, раціонально, кошти громади на закупівлю, на оновлення парку наших комунальних підприємств. Тому думаю, що це не остання техніка, і я дякую працівникам СКП «Комунальник» за те, що вчасно реагують на всі необхідні події, які стосуються міста, які йдуть ногу з часом, які планують. А ми будемо підтримувати всі гарні ініціативи з боку наших комунальних підприємств, з боку наших мешканців міста.